Дуже приємно, що Ангеліна відійшла, тому що зараз буде чоловіча тема. Ну, не тільки чоловіча і жіноча, але в цілому це моя тема. Ми зараз будемо спілкуватися з двома надзвичайно крутими людьми. Це Підмаляк Олексій, тренер. Тренер зі сноубордингу, двохразовий чемпіон України з вейкбордингу, призер всеукраїнських змагань зі сноубордингу. І також Лучкін Дмитро, 12 років, професійний райдер, переможець дитячого міжнародного чемпіонату Lux Open 2019 році, це в Швейцарії. Також призер дабл-тріпл, міжнародні змагання, що відбулися у Києві, у дорослій категорії. Уявіть собі, чотирьохразовий чемпіон України з вейкбордингу. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку всім! Ми сьогодні будемо спілкуватися про сноуборди, сьогодні день сноубордингу. Тобто наше професійне свято. Так, тому я вас вітаю. Дякую. Всіх з днем сноубордингу! Вітаю, Олексій, вітаю. Насамперед, хотів би запитати, звідки прийшла любов до сноубордингу, коли почали тренуватися? Ти почав у 6 років тренуватися? Я почав тренуватися у 5 років. У 5 років? Да. Ну, любов прийшла до сноубордингу дуже раптово. Ми почали кататися спочатку, я почав кататися спочатку на вейкборді, це як сноуборд тільки на воді. Так. А потім вже мої друзі подарували мені сноуборд, і я колись був лижником. Потім прийшов сноуборд і почав професійно їм займатися. Потім в мене з'явився Дмитро, я його навчив, і так почався наш шлях у професійному сноуборді. Хто перший став переможцем? Чи все ж таки ви стали тренером і вже Дмитра? Я спочатку вигравав якісь місцеві контести українські зі сноуборду, а вже потім до мене підтягнувся Дмитрик. І десь уже, коли було йому 7, 8, мабуть, років, а може 9, він вже став кататися краще, ніж я. То скільки ви років почали? Я коли почав займатися сноубордом? В 24 роки аж. У 24 роки, ого, і ви стали потім професійним? Так, ну, за українськими мірками. А Дмитрик намагається стати професійним сноубордистом вже за світовими мірками. Ну так, ми прочитали, що все ж таки Lux Open 2019 році у Швейцарії – це перемога. Скажи, Дмитро, які відчуття, коли ти перемагаєш все ж таки міжнародні змагання? Це неймовірно, це дуже приємно, коли тебе усі підтримують, круті райдери зарубіжні. І це дуже класно. У дорослій категорії ти був на дабл-тріпл, те, що у Києві відбувалося, правильно? Чи все ж таки дитяче? Я був у дорослій категорії в трампліні. І ще був джип, але в джибу я програв у міжнародній кваліфікації, а не дійшов до фіналу, а в трампліні я дійшов до 5-го місця. Місця. Молодець. Поки що я можу поаплодувати, тому що 12 років і вже надзвичайно круті результати. Скажи, це тебе заставили ходити, любити сноуборд, чи все ж таки сам полюбив? Ні, я сам полюбив, мені подобається це відчуття, коли ти катаєшся по снігу, набираєш швидкість, стрибаєш трампліна, відчуття невісомості. Не думав якось на лижі перестати стати на лижі, все ж таки на лижах почати кататися? Лижі мені не подобаються. Мабуть, тато додому навіть не пустить, якщо ти на лижі подумаєш стати. Це буде така сімейна драма, да? Коли син лижник, все, до побачення. Вони мені завжди підрізають на трасах, я їх... Лижварі? Да. Погані. Да. Я можу вас порівняти з Ломаченками, батько і син, все ж таки тренер, і тут так само. Чи відрізняється любов до того, як вдома, і ось цієї, мабуть, я б сказав би, має все бути якось строго до тренування, чи як це відбувається? Ви правильно говорите, це дуже складний момент, коли тато є ще й тренером. Тому що дитині, спортсмену треба відокремити на тренуваннях відношення до тренера, як до тата. І навпаки, тату треба вдома не бути тренером. Це дуже складно насправді. Це у нас найскладніший момент психологічний в наших заняттях сноубордом. Але ми потрошку це долаємо. А є ці моменти, що хватить плакати, ось це, вставай, завжди, і далі? Але це вже, знаєте, це як взрощування мужчини, мужського характеру, скажімо так. Так що у тренувальному процесі, якщо тренер-батько, скажімо так, буде перегибати і надто тиснути, це вже буде погано. Ми весь час балансуємо, ну, тому що Дмитрик сприймає на тренуваннях мене дуже часто як батька, не як тренера, і в цьому іноді виникає серйозна проблема. А важко перемикатися ось так?
Чи мені, все ж таки? Мені важко вдома перемикатися, а Дмитрику важко перемикатися на тренуваннях. Дмитре, розкажи, які відчуття, коли починаєте тебе сваритися, те, що ти щось неправильно робиш? Хочеться бути правим та відстоювати свою думку. Такий молодий, я вже відстоюю свою думку. Але чудово. Це неможливо. Це неможливо, так? На тренуваннях у тренера. На тренуваннях, так. Да. Та й вдома теж. Ми іноді граємо в тренера і в батька. Ну, граємо в вільний час від, наприклад, тренування, треба вчитися бути хорошим батьком. А на тренуваннях треба вчитися мені бути, перш за все, хорошим тренером. А Дмитрику треба бути, звичайно, на тренуваннях вчитися спортсменом, а вдома просто сином. От і все. Круто. Я бачу, що тут вже був такий невеличкий конфлікт, і вдома теж. Не ось, один. Не один, да? Тобто достатньо є конфліктів. Чи є якісь заборони, якщо він там неправильно щось зробив, тобто на борт не підеш? Знаєте, мене в дитинстві казали, заберу приставку, то зараз там на борт не станеш або на вейки не покатаєшся. Раніше було, зараз вже набагато ми демократичніші в цьому питанні, особливо я. І тому я розумію, що, типу, покарання, що ти не підеш кататися, ну, це щось з розряду того, що я не знаю. Якщо вже ти дав цукерку, ти вже не можеш її в дитини забрати, вона має її з'їсти. А де відбувається тренування влітку? Все ж таки сноуборд – це більш зимово. Нам дуже допомагає скейтборд, скейтбординг, дуже допомагає, дуже схожий вид спорту. І вейкбординг. Влітку ми катаємося в екс-парку, там у нас є вейкбординг, ми катаємося на дошці по воді, у нас є там трампліни, рейли, перешкоди, по яких ми катаємося. І зараз у нас в Києві на ВДНГ збудували дуже крутий бетонний скейт-парк міжнародного рівня, дуже якісний, в якому ми тренуємося всю осінь, а вже потім до нас приходить зима. Я знаю, я катався на вейку, і там дуже сильно болять руки саме, тому що потрібно триматися. Дмитро, важко було засвоювати це? Спочатку це дуже боляче, а потім ти привикаєш. Звикаєш. Звикаєш. Ну, наприклад, у мене, коли я вперше катався, ось тут кров була повністю, тому що мені сказали, можна кататися цілий день, і, знаєте, це як дозволили цукерку, повністю катаєшся. Ну, руки вейкбордиста – це суцільні, насправді, мозолі, які вже так затерті, що вже стерти їх неможливо. Просто на... А не жалко Дмитра стало в цьому моменті те, що на, тримай цей трос і нехай тебе тянуть? Я вважаю, що чоловіків, навіть маленьких, жаліти не треба. Хай закалює свій характер. Дмитро, що ти скажеш у відповідь? Я думаю, що це правильно. Ну, тобі подобається, правильно ж? Типу, навіть і вейк, неважливо що. Да, да. А от ми говорили... Але мені більше подобається сноуборд. Якраз я хотів би зі сноуборду... Це дуже важка тема. Вона набагато важкіша, ніж вейк. Щось навчитися. Скейтборд, він набагато технічніший. Там треба, да. Там дошка не тримається на ногах, і треба весь час набагато більше відчуття балансу має бути сильніше. Сама праця, кожен трюк, він дається складніше, ніж у сноуборді. Але якщо в скейтборді ви добре катаєтеся, то потім в сноуборді вам набагато легше. Круто. А ви катаєтесь на скейтборді? Скейтборді? Так, так само професійно? Так, це дуже боляче. Він професійно, я так, півпрофесійно. Ще я хотів сказати, що для сноубордингу допомагає батут. Батут? Так. Да. Ого, а як це? Якщо треба трюки робити, ми, ну, на сноуборді, якщо ми стрибаємо, і треба робити якісь елементи коркові, ну, чи як сальто, і винтові елементи, то, звичайно, треба спочатку потренуватися на батуті, щоб зрозуміти, як відчувати себе в повітрі. А батут – це маленький батут, чи це батут великий? Ні, великий, великий. У нас в Києві з'явився в одному клубі, Dax Club, з'явився великий квадратний батут. Він імітує відчуття польоту, як на трампліні на сноуборді. Ми одягаємо спеціальну дошку для цього батута, і з дошкою пригаємо прямо на батуті, стрибаємо і робимо там, вчимось робити трюки. Ого. Якщо в нас снігу нема, але якщо в нас є сніг і сноупарк, ми, звичайно, їдемо в сніг і сноупарк. Круто, а от зараз випав вже сніг, випав повністю, і де ви зараз будете кататися, де на місці Києва? Ми вже от у листопаді вже в Києві, Протасів Яр є у нас комплекс гірськолижний. Ми вже там, коли ще в листопаді там був мороз у нас в Києві, ми вже там трошки насипали снігу, і ми вже в листопаді там каталися.
Круто. І на завершення дайте декілька порад для новачків, які хочуть стати на борт, покататися. Можливо, хтось спробує після лиж перейти і все ж таки лижі поставити з боку, а на борті покататися. Від тебе яка порада, Дмитрій? Практикуватися та знайти хорошого тренера. Моя порада, якщо ви стаєте на сноуборд, спочатку це буде важко. Бажано знайти собі хорошого інструктора. Якщо ви не знайшли і вам не дається все одразу, треба працювати далі, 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 не зупинятися. І нарешті ви полюбите цей вид. Друзі, я також рекомендую вам стати на борт, спробувати покататися. Не сподобається, ставайте на лижі. Бог з ним вже. На лижі не ставайте. Ставайте, якщо подобається. Ось, я хочу вам нагадати, що тренер сьогодні у нас був Олексій Підмаляк та його підопічний, і також син – це Дмитро Лучкін. Дякуємо вам ще раз зі святом. Новий рік буде більш приємним та більш інформативним, якщо ви будете просто з нами. Тому не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. А ще не забувайте залишати свої коментарі і вмикати наш прямий ефір з 8 до 11 телеканал «Правда тут», ранкове шоу «Правда тут лайв».